Друзі, вітаю вас! Ми з вами добре знаємо, що основним параметром будь-якого резистора є його опір. Цей параметр необхідний, але недостатній. Другим важливим параметром будь-якого резистора є його потужність розсіювання. І цей параметр треба обов'язково враховувати та розраховувати, щоб резистор не перегрівся та не вийшов із ладу. Із попередніх відео ми з вами дуже добре знаємо, що при протіканні струму через будь-який провідник, наприклад, перемичку, дроти, лампи або резистор, або будь-що. Внаслідок того, що вільні електрони, які знаходяться в провідниках, зіштовхуються з атомами кристалічної решітки, виділяється тепло, яке призводить відповідно до нагріву дроту або резистора, або будь-якого провідника чи електронного компонента. Також ми саме знаємо, що Джоулем і Ленцем було встановлено, що вся енергія в резисторі внаслідок таких зіштовхувань електронів з атомами кристалічних решіток перетворюється в тепло і виражається відповідною закономірністю. Давайте її пригадаємо. Q – це кількість теплоти, яка дорівнює добутку напруги на струм та час, протягом якого протікав струм. Чим більше виділяється теплоти, тим, звісно, сильніше нагрівається компонент, наприклад, резистор. І при певній кількості теплоти, яка перевищить допустиме значення, резистор перегріється і вийде з ладу. Або, простіше кажучи, згорить. Насправді згорить не повністю резистор, хоча і таке буває, що він вигорає повністю, а згорає його поверхневий шар, який і становить опір резистора. Давайте відразу в цьому впевнимося. Для цього нам потрібний буде акумулятор на 12 вольт. Не обов'язково. Такі акумулятори не обов'язково на 12 вольт. Для проведення відповідного досліду вистачить і декілька батарейок, або лабораторний блок живлення. І, наприклад, ось я взяв деякі резистори. Один із них на ось цей на 1,6 Ом, цей на 15 Омів і цей на 100 Ом. І дивіться, що в нас може відбутись. Давайте спочатку виміряємо опір резистора, ось цього маленького спочатку. Впевнимося, що дійсно резистор має опір і він справний. Бачимо 1,6, навіть 1,7 Ома. Тепер просто візьму цей резистор, хоча так краще не робити з іншими номіналами, але на цьому я можу показати, бо я вже виконував такий дослід. Беремо і підключаємо його до акумулятора. Підключив. Бачимо, нічого не відбувається. Резистор не загорівся, нічого з ним не відбулося. На перший погляд. Ніякий дим не пішов. Ось так. Але, якщо ми тепер знову будемо вимірювати опір цього резистора, то бачите, відбулось руйнування струмопровідного шару резистора. І він вийшов з ладу, згорів так, що ми навіть і не помітили, так, що навіть і дим не пішов. Тобто не завжди піде дим, коли згорає резистор чи інший компонент. Ось бачимо, він просто вийшов з ладу собі тихенько. І якщо ми 200 мегаом поставимо, да, то бачимо тут вже 20 мегаом і то нестабільні показання. Візьмемо інший тепер резистор. Цей вже непридатний, його залишиться тільки викинути. Давайте ось резистор на 15 Ом. Виміряємо його опір. Бачимо 15,2 Ома. З цим резистором треба бути вже трохи обережнішим. Давайте таким чином поступимо. Затиснемо плюс один вивід. І візьмемо пінцетом, з'єднаємось зараз з мінусом. Ось і ми бачимо, пішов дим. І навіть, опа, згорів резистор. Ось так буває, коли невірно розрахований резистор по потужності. Причому опір може бути абсолютно правильно розрахований. Але ми бачимо, даний резистор вже наглядно видно, що він згорів. І якщо ми візьмемо резистор на 100 Ом, давайте його також підключимо в коло. Також замикаємо коло і трохи потримаємо. Бачимо, також починає він диміти. Не так швидко, як попередній, да, на 15 Ом, але й дим йде. Це вже свідчить про те, що якщо правильно розрахований опір, то по потужності вибраний неправильно. І він так буде потихеньку чорніти. І за цим резистором ми можемо спостерігати, як він буде перегріватися. І він гарячий, якщо його ось так пальцем доторкнутись. Але ми вже не будемо чекати, поки він повністю згорить. Ми це побачили на попередньому резисторі,
як вони горять. Ось бачимо, він просто почернів. Тут, звісно, виникає питання, як визначити кількість теплоти, яку спроможний розсіяти конкретний резистор, щоб він не згорів, тобто не перегрівся, і не вийшов з ладу. А для цього достатньо скористуватися вже відомим нам виразом для потужності. Потужність у нас дорівнює добутку напруги на струм. Якщо ми поглянемо на вираз кількості теплоти, то якщо ми розділимо енергію, це ж в нас також і енергія. Енергія, кількість теплоти, просто що ми знаємо, що вся енергія на резисторі перетворюється в теплоту. Тому у нас і кількість теплоти, і кількість енергії одна і та сама величина, і це ми з вами раніше вже розглядали. А якщо ми енергію розділимо на час, то ми будемо з вами знати, наскільки швидко споживається енергія. Тобто такий параметр називається потужністю. І ось ми також з вами раніше отримували цей вираз. І звідси тепер ми можемо визначити потужність, знаючи напругу на резисторі і струм, який протікає через резистор. Або, якщо ми скористаємось законом Ома, то знову ж, якщо ми напругу замінимо добутком струму на опір, то ми отримуємо струм в квадраті на опір. І якщо ми знаємо тільки напругу і опір, а не знаємо струм, то ми тоді можемо підставити значення напруги в квадраті і розділити на опір. Ось за будь-яким із цих виразів ми можемо визначити потужність розсіювання резистора. З точки зору фізики, звісно, саме протікання струму призводить до нагріву резистора. І, відповідно, резистор має опір, тобто потужність з точки зору фізики процесу залежить в квадраті від струму та опору резистора. Але далі з цього виразу ми можемо отримати, що потужність у нас буде дорівнювати добутку напруги на струм, або квадрат напруги ми розділимо на опір. Аналогічно, як закон Ома, з точки зору фізики, струм у нас буде протікати в тому випадку, коли ми до джерела напруги підключили якийсь опір. Тобто, з точки зору фізики, ми з вами не можемо сказати, що опір у нас виникне сам по собі, коли у нас буде напруга і струм. Це лише вивід формули з основного виразу. Допоміжний, скажімо так, елемент. Чисто математичний, а не фізичний. Бо з точки зору фізики у нас нагріває щось саме струм. Бо струм – це упорядкований рух електронів, або інших зарядів. А саме заряди призводять до того, коли зіштовхуються з атомами кристалічної решітки, якщо це провідник або резистор, і призводять до нагріву. А звідси ми вже можемо отримати просто математичним шляхом два ось ці вирази, аналогічно як із закону Ома. Далі, наприклад, коли ми з вами знаємо потужність, давайте покажемо просто ділянку або участок електричного кола. Ось у нас протікає якийсь струм, у нас є опір, звісно, буде відбуватися спад напруги на цьому опорі, можемо його так показати. Але, коли ми з вами розрахували опір, ми вже знаємо значення опору. І, наприклад, ми знаємо значення струму, або напруги. Давайте струму. І покажемо. Нехай струм у нас має величину 1 ампер, а опір нехай буде для простоти розрахунків 1,5 Ома. Тоді ми отримаємо потужність І квадрат R, і це буде дорівнювати, коли ми підставимо відповідні значення, одиниця в квадраті на 1,5, це те ж саме, що 1 ми множимо на 1 і на 1,5, і отримаємо 1,5 Вт. Тобто, при протіканні струму на даному резисторі буде виділятися потужність 1,5 Вт, і він, звісно, буде нагріватися. Тому нам необхідно вибрати резистор з потужністю не менше 1,5 Вт. А, як правило, беруть подвійний запас, бо чим більший запас по потужності розсіювання, тим менше нагрівається, до меншої температури нагрівається резистор. Чому саме потужність розсіювання називають? Тому що відбувається розсіювання тепла. В залежності від потужності розсіювання, або можемо просто казати потужності, резистори випускають стандартних номіналів. Наприклад, потужність 1/8 Вт або 0,125 Вт, 1/4 Вт або 0,25 Вт, 1/2 Вт або пів Вт, 1 Вт, 2 Вт, 5 Вт, 10 Вт, 20 Вт і так далі. В нашому випадку ми з вами можемо взяти резистор з потужністю розсіювання
2 Вт. Але насправді це буде такий невеликий запас пів вата. Тому, наприклад, краще взяти на 5 Вт. Але треба дивитись в залежності від умов. Бо якщо ми подивимось на резистори, ось, які мають потужність розсіювання 5 Вт, тут навіть вказано, да, 5 Вт і 2 Вт, то вже розміри 5 ватного резистора будуть значно більші 2 ватного резистора при одному і тому самому опорі. Частіше за все ми з вами користуємось резисторами ось таких розмірів. І, як правило, потужність розсіювання таких резисторів становить 0,25 Вт, тобто 1/4 Вт, або пів вата, 0,5 Вт. І таких резисторів частіше за все нам вистачає. І, до речі, якщо в електричній схемі не вказано, якої потужності потрібно брати резистор, то значить, що підійде резистор мінімальної потужності розсіювання. Тобто можна брати будь-який. Якщо вказано 5 Вт, да, то ми тоді беремо на 5 Вт. Ось, наприклад, 1-ваттний та 2-ваттний резистор. Тобто ми бачимо, як вони йдуть за розмірами. Або, можливо, вони 2 по 1 ватту. Якщо ми подивимось на їх розміри, то бачимо, що з ростом потужності збільшуються розміри резисторів. Також ми бачимо це на 10 Вт, ось, наприклад, на 20 Вт. І з цієї точки зору все логічно, бо чим більша поверхня резистору, тим більше він спроможний віддати тепла, щоб не перегрітись. Тобто тим краще він охолоджується. Але буває такий нюанс, що ось маленькі такі корпуси резисторів, вони також можуть витримувати потужність, наприклад, пів вата. Здавалось би, корпус менший, а він витримує потужність не 0,125 Вт, да, наприклад, а 0,25 Вт. Хоча бачимо, да, що корпус його значно менший. Тут ще відіграє таку роль, як матеріал корпусу, бо різні матеріали мають різну тепловіддачу. Тобто одні матеріали краще віддають тепло, інші матеріали гірше віддають тепло. Наприклад, якщо ми візьмемо два радіатора, да, абстрактних, один ось алюмінієвий, і якщо б ми взяли мідний радіатор, то його б можна було б застосовувати трохи менших розмірів порівняно з алюмінієвим радіатором, бо він краще передає тепло, да? Краще проводить тепло або краще віддає тепло від елементів. Тепер ми з вами знаємо, що одного опору резистору, як параметру, да, недостатньо. Треба обов'язково враховувати і потужність розсіювання. Далі, коли ми з вами будемо розраховувати, наприклад, елементарні речі, резистор для світлодіодів, то ми завжди з вами будемо виконувати розрахунки потужності. Але це вже буде трохи далі. Просто треба собі запам'ятати, що резистор – це не тільки опір, а й потужність. Спочатку ми визначаємо опір. Якщо ми розрахували з вами резистор на 100 Ом, наприклад, нам треба, а у нас такого резистора немає, наприклад, на 1 кОм, то тоді нема сенсу розраховувати його потужність. Да? Бо якщо резистор нас не задовільняє за опором, то тоді нема сенсу і в потужності. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.